Власне, одразу після прийняття цього закону і почалися масові заворушення. Ви пам'ятаєте, перед українським домом це була перша бійка з Беркутом, перші застосування сили просто громадських активістів, і потім це переросло вже в заворушення під час Майдану. Власне, 2 роки пройшло після того, як була подана скарга ще минулим скликанням на цей закон до Конституційного суду. І буквально 17 числа цього місяця Конституційний суд приступив до розгляду цієї справи. Закон був прийнятий в абсолютно неконституційний спосіб і по суті свої протирічить Конституції. Нагадаю, стаття 152 частина 2 Конституції України визначає, що якщо закон прийнятий з порушеннями процедури, він має бути визнаний неконституційним. Що дозволяє нам так чітко і впевнено стверджувати, що конституційна процедура була порушена? У нас є докази, які ми надали Конституційному суду. Наприклад, з 248 народних депутатів, які проголосували за цей закон, у нас є довідка від нашої прикордонної служби про те, що 22 з цих народних депутатів в цей час знаходилися за кордоном. 22. Ще 11 народних депутатів підтвердили, що вони не голосували за цей закон. Ці докази вже дозволяють стверджувати, що реально голосувало менше, ніж необхідних 226 голосів. Ще додаткових доказів у нас є лист Апарату Верховної Ради з тими документами, заявами осіб, що вони не голосували, а також відео, де чітко видно, що той сектор, який проголосував за, і на табло світиться суцільним зеленим фоном, там знаходилось від сили 15 депутатів, які бігали отак от як на піаніно, нажимали навіть не за 2, а за 3, за 4 учасників. Це те, що стосується процедурної частини, і чітко зазначає, що закон прийнятий неконституційним, є неконституційним і має бути скасованим.